найцікавіше та найактуальніше із життя Полтавщини говоримо у програмі «Ранок на Алтаві». Буквально вчора, 19 лютого, у Полтаві відбулася непересічна подія. У Свято-Успенському кафедральному соборі вперше в Україні провели захід під назвою «Таємниці створення української ікони». Це була бесіда при свічках, лекторами були архієпископ Федір та художник-іконописець зі Львова Володимир Олещук, автор сучасних ікон Свято-Успенського кафедрального собору. І Володимир сьогодні прийшов до нас у гості. Доброго ранку. Вітаємо вас. Вітаю. Ми раді вас вітати у нашій студії. Дякую. Раді, що ви у щільному графіку своєму полтавському знайшли час і для нашої ранкової програми. Дякую. Розкажіть, чому саме Полтава? Що це за проєкт? Бесіди при свічках. Ну, бачите, мене теж це питання хвилює, чому саме Полтава, так? Так. Ну, склалося так, що вже другий рік я потрапив сюди для оздоблення храму, коли мене запросили, що тут будується іконостас і треба його закінчити. Ну, це мій факт, так? Я є художник-іконописець. Вийшов на мене владика Федір, архієпископ Полтавський, Кременчуцький, через Київ, де я так підозріваю, що він їздив, дивився на мої роботи, познайом, йому, мабуть, рекомендували, я догадуюсь, хто. Ось. І познайомились, приїхав, подивився, і як з першого разу я побачив, ну, що це не те, що мені під силу, це те, чим я займався впродовж там, останніх 18 років. Мені цей об'єкт був дуже, ну, я так трошки формально говорю, об'єкт, так, я дивлюсь на це. Спочатку дивився просто як на чергове замовлення, так. Реконструкція храму, тобто відбудований храм в стилі козацького бароко. В цій стилістиці я працюю, ми багато досліджували цю стилістику, копіювали, тобто є певний досвід, який ми мали, почали, цей досвід наш почався з київських об'єктів, відомих Золотоверхий собор Михайлівський і в Києво-Печерській лаврі Успенський собор. Ми там багато років працювали на цих об'єктах, і якби це перший такий потужний досвід був в цьому, в цій царині українського бароко. Ось. І коли я потрапив сюди, я побачив, що це, ну, це дуже близьке, бо і стилістика, і по часу храм, і ці знання, які ми отримали, цей досвід і по реставрації, і по реконструкції, можна тут примінити. Угу. І от вчора, от, власне, при цій бесіді, бесіда вся, я побудував так структуру лекції, аби коротенький був історичний екскурс в ікону, звідки там вона взялася, і в кінці підвелось до того, чому саме такий іконостас, чому саме такий стиль. Тому що люди, які прийшли, це ж зазвичай є парафіяни цього храму, і напевно, що їх це найбільше хвилювало. А чому такі ікони? А чому не такі? А чому? І треба було пояснити їм, що існує оця система стилістична, яка є, ну, це така загальноприйнята система, так, що якщо є можливість зробити, відновити цю пам'ятку архітектури, її треба відновлювати, так, бо ж можна було б збудувати абсолютно сучасний храм, запросити сучасного архітектора, зробити сучасну архітектуру, але відповідно тоді стає питання оздоблення внутрішнього, теж стилістика має бути нова якась інша, так. Тут ми більше працюємо як реконструктори, як мистецтвознавці, як тут історичні якісь речі піднімаються, долучаються. Тобто, насправді, робота дуже цікава, бо зв'язана з пошуком, з архівами. І я з дуже, історією. Так, і я дуже люблю, от, коли замовник включається в цю роботу. І, власне, архієпископ Федір активно в цьому працює, тому що йде пошук історичних матеріалів. По дорозі дуже цікаві факти випливають і про храм, і про тих, хто служив. Там, в даному випадку познайомився з таким вашим місцевим, як Паїсій Величковський святий. Там дуже цікава історія. І мене це просто читаю зараз, збагачуюся, так. Тобто щось мені подобається, і вже йдуть якісь перемовини, може там будемо і з цим займати. Ну, тобто тут. Давайте на пару хвилин теж зануримось в історію. Ну, звідки ж взялася українська ікона? Про що вчора розповідали полтавці? Українська ікона, ну, дуже коротко, власне, торкнувся там, звідки, в принципі, ікона пішла, там, від самих початків.
Потім ми згадали, є в нас такий наш патрон іконописець, це Олімпій Печерський, маємо такого. Ну, я кажу, не кожна культура може похвалитися таким. Це преподобний Олімпій Печерський, який лежить, мощі його зберігаються в Києво-Печерській лаврі. Це вважається такий, ну, мабуть, він не був перший іконописець, так? Але, власне, про нього вчора трошечки історію зачепили. Він ще при житті, в нього, ним було намальовано близько 7, які стали чудотворні ікони. Тобто слава про нього йшла далеко. Йому приписуються на сьогоднішній день дві ікони, які, на жаль, зберігаються в Росії, не в нас. Це є Печерська Богородиця і Оранта Ярославська. Ну, це версії, це треба досліджувати, доводити, але десь деякі історики до цього стверджують, що це його. Так. Але про нього дуже багато написано в Патерику Печерському, який вважає, там описується, як він творив, як він робив. Ось. І, тобто, маємо такого патрона, ну, 11 століття, ви кажете, звідки? От, хоча би звідти. Плюс маємо дуже гарних, от ми будемо, напевно, вводити в іконостасі, це рівноапостольні святі Володимир і Ольга, так, які хрестили Русь, ви знаєте це все, так? От, ну, маємо, як то кажуть, майже тисячолітню історію, тобто, є... До початку нашого ефіру, так, ми мали змогу поговорити про те, як ви стали іконописцем, так, що, в принципі, ця професія вас обрала. Ну, а взагалі, дуже цікаво, це конкурентна професія в нашій країні? Багато іконописців є? Я не можу сказати слово «багато». Чи їх можна порахувати? Ви знаєте, якось тут я би по-іншому на це питання сказав. Якщо ти добрий фахівець, то в тебе буде робота. От. Можливо, багато, можливо, мало. Богу дякувати є. Тому що я пам'ятаю, як ми починали в 90-х роках, їх не було. І з тим пов'язано дуже багато проблем. Масово, ви знаєте, кінець 80-х почали відкриватись храми. Люди захотіли відкрити храми, відповідно, потребували спеціалістів. І то був дуже, з одної сторони, позитивний момент. А з другої сторони, ми, художники, дуже добре пам'ятаємо цей час. Це був такий жах у мистецтві, тому що насправді люди потребували відразу і негайно оздоблення храмів. І тоді, власне, дуже багато храмів було зіпсутих відверто, тому що люди не знали, як це робити, не було спеціалістів. Треба відверто говорити, що за часи радянської влади цей фах був фактично знищений, так? І всі ми, 80-90-ті роки, ми всі починали вчитися з нуля. Незалежно, чи це був іменитий художник, чи це був вчорашній студент, ми всі починали з нуля, ми піднімали літературу, ми робили копії, працювали в музеях, співпрацювали з мистецтвознавцями, з архіваріусами різними. От такий був час. Ну, можливо, знаєте, нема поганого досвіду, так? Ми всі через це мусили пройти. Тепер, Богу дякувати, є кафедри сакрального мистецтва і у Львові, і в Києві, в різних містах створюються, іконописні школи створюються. І, мабуть, це добре, бо, як українська історія показує, у нас є великий запит на ікону. І я бачу, що воно так, як і відбувалося в 18-19 столітті, так воно і зараз відбувається, є запит на ікону для храму, от чим я безпосередньо займаюся. І є запит на так звану хатню ікону, або зараз ще появились дуже цікаві такі виставочні ікони, які, ну, вони, ці іконописці працюють над новою мовою, новою формою. І це дуже потрібно. Тобто це дуже цікаво, тому що в нас, я, власне, вчора акцентував про два напрямки іконопису. Одні займаються більше таким збереженням, реконструкцією, копіюванням, так, бо ікона є ужиткова річ, будемо говорити, так. Храм треба наповнити і по програмі, там є своя іконостас, це досить складна програма, там зайвого нічого не повинно бути, так, там є свої вимоги, ну, така класична схема, так. І є оця, цей прошарок іконописців, які займаються пошуком нових форм. Це дуже цікаво, особливо, коли виставляємося разом десь, це цікаво спостерігати, бо важливо бачити і прив'язку до традиції, важливо бачити і вплив сучасного мистецтва, те, що твориться в світі. Тобто, ікони підписують?
Ну, дивіться, ситуація це з підписами. Така, я згадую завжди таку історію, ми коли працювали в Києві, оце в нульових роках, там багато іконописом почали займатися такі досить імениті художники mm-hmm. вже з ім'ям. Так? Mm-hmm. Я пам'ятаю, як чергова комісія була, коли вони фрески попідписували, їх заставили їх замалювати, ці підписи. Ну, вони це зробили як на полотні. Так? Але це не є правило. Є ікони, які підписуються. Mm-hmm. І, звичайно, зазвичай ікона на рідко, коли підписується з фасаду, mm-hmm. є такі випадки. І в музеях, це, до речі, дуже цінні ікони, бо вони датовані переважно, і є mm-hmm. автор, і є хто донатор. Це зазвичай донаторські так звані ікони, коли хтось жертвував якісь кошти великі mm-hmm. і замовляли на цю оказію, замовлялась ікона. І там mm-hmm. є, наприклад, записи там старі, що майстер такий-то намалював на кошти такого-то за mm-hmm. те-то. Ну, mm-hmm. це дуже цікаво для історії, тому що можна багато датувати. Або з тильної сторони нам траплялися старі ікони підписані. Але завжди це було пов'язано з якоюсь такою, ну це дуже якась подія повинна бути. Але ну, зазвичай ікони не підписуються. Зрозуміло. А що головне у написанні ікони? Цікаво. Ну, ми вже також і говорили про те, що існує дуже багато міфів з приводу цієї професії, з приводу процесу написання, тому що раніше писалися ікони трішки інакше, так? І от навіть зараз є у думках нашого суспільства, що іконописець – це, в принципі, священнослужитель, мабуть. Який мусить там певний період пити воду, їсти хліб, дотримуватися обмежень. Так, так, так. Я кажу, і німб включати, подивитися кожен, причесати німб зранку. Так. Що ви скажете з цього приводу? Ну, власне, вчора це питання піднім. Так, ну, є така думка. Це і що цікаве, що не тільки в Україні так думають, і за кордоном теж чомусь пов'язується з такою, знаєте, з чуть не з химою, там, що це має бути мало не монах. Ну, це міф, звичайно, бо історія нашого іконопису показує, що так не було ніколи в Україні, власне, в Україні. В Росії, наприклад, більш це ортодоксально, там більше визнаються ікони, які написані монахами в монастирях. Хоча зараз там теж дуже багато створюється іконописних шкіл, і жінки багато цим займаються, і все. Але для нас це ніколи не було традиційно. Тобто в нас малювали дуже багато людей, дуже просто по селах були якісь ремісники, яких ми так і не знаємо, як його звати, ще там вишукуємо, там, може, на 2-3 села, може, взагалі одну ікону собі захотів та й намалював, і все. Тобто це не є щось, це є ремесло, я вам так скажу. Ремесло. Як виглядає процес написання у вас? У нас, ми, те, що роблю я зі своїми колегами, от, ми стараємося використовувати технологію і манеру, таке 18 століття. Mm-hmm. Тобто все робимо так, як колись. Так? Це на липових дошках, це mm-hmm. клеї натуральні, фарби робимо самі, ґрунти самі, руками все замішується. Тобто процедура дуже довга і є, я не проти новітніх матеріалів. Дуже багато пробуємо завжди використовувати нові матеріали, які там пришвидшують цей процес. Але ну от так виходить, що я є на боці більш традиційної системи. Тобто я не заперечую використання нових матеріалів. Є випадки, коли неможливо виконати традиційно. Угу. Просто треба з розумом до цього підходити, розумієте? Не відмовлятися від того, що пропонує нам сучасна технологія. Треба вивчати ці матеріали. Але в даному випадку ми беремо цілий комплекс, і тому там дуже важко використовувати нові. Угу. І є така традиція виготовлення, що ти повністю береш в цьому участь, починаючи від ґрунту, від основи, фарби, лаки, все наноситься руками, робиться, ну, на 95% це є ручна робота. От. Uh-huh. Пробували, вводили різні і техніки, і всякі машини пробували використовувати. Ну, не працює, треба руками. Обличчя ваших близьких, друзів стають обличчями святих на іконах? Ну, теж вчора цю тему піднімали. Я, наприклад, тут немає одностайної думки серед іконописців, так, і художників, але я більше схиляюся, що ні. Що все ж таки це є будь-яке божество. От якщо ви подивитесь по історії мистецтва будь-яку релігію,
от цікаво подивитися, що там і в буддизмі робиться, угу. так, і в інших релігіях, то божество завжди є цей ідеал. Це мусить бути, Бог є, він є кращий, він є ідеальніший. Так? Така, так людина збудована, так? Вона буде швидше молитися чи спілкуватися ну, угу. з чимось кращим, ніж вона. Так? Ось. І тому є випадки, коли були портретні зображення. Я кажу, ну коли це випадково стається, коли художник там, от треба було йому натуру, так, він садить там десь якогось апостола, ще щось є таке. Ну, це таке діло. Якщо спеціально робити там, ні, давайте я з тебе там буду Христа малювати чи Богородицю, я таке не вітаю, mm-hmm. тому що я не вважаю це правильним. Воно, ікона це є... От дуже багато і владика на цьому акцентує, і я абсолютно погоджуюся. Ми повинні розрізняти фетишизм і молитву. Тобто ми не молимось до дошки. Так? Ми, вона нам допомагає, цей місток, створювати молитву. От на цьому вчора владика акцентував. Так? Тобто є різниця. Якщо там якусь гарну дівчину намалювати, ну там, до прикладу, так? Чи гарного хлопця, ну воно буде перешкоджати, як на мене. Тому ікона є досить символічне зображення. Ну, я більше таких притримуюсь. Вчора, власне, трошки лунала критика. Я там привів випадок з Кирилівською церквою, де Врубель намалював свою кохану в образі, ну, жінку, яку він закохався, Богородицю. І от кажу, от є випадок, я не заперечую, це ікона, так. Але я, наприклад, не вважаю цим правильним, що це правило. От може дуже добре навіть, що вона є, бо ми маємо такий приклад, так? Можеш піти у Кирилівську і поїти у Києво-Печерську лавру у Всіхсвятську церкву, наприклад, де збережений унікальний іконостас в надбрамні церкві, оця вхідна. От просто рекомендую. Це наш такий взірець, еталон, один з еталонів для майстрів, які працюють у українському барокко. І от можна порівняти, є збірний образ і є от конкретна людина, конкретний портрет, конкретна історія, любовна, там, все решта. Тут самі приймайте рішення, що вам більше подобається. А що вас надихає в вашій роботі? От у вас є якісь джерела натхнення, де ви черпаєте його? Ну, знаєте, це взагалі для художника слово натхнення, це так, починаєш працювати і тут дивишся, вже і натхнення є, так. Тобто ви не чекаєте на прихід Треба музи? Треба просто розпочати. Ну, мабуть, воно є якісь, розумієте, я думаю, що художник, він, це з одного боку, як, я завжди порівнюю з радіоприймачем, є антена, яка втягує, так, і є цей спікер, який промовляє, так, і от ти маєш бути одним і другим, тобто надихати може будь-що. Тобто я, наприклад, дуже люблю природу, пейзаж, люблю малювати. От там, де часом такі можуть дуже дивні речі надихати, архітектура цікава, ще щось. Тобто це не є так банально, знаєте, що там подивився на якусь ікону, ах, я захотів таку ж намалювати. Ну, воно якось у кожного по-своєму. Може, музика дуже мене надихає. Можна послухати гарну музику і працювати. Тобто це... До речі, ми вже зачепили цю тему чоловіків і жінок в іконописі. От чоловіка, який пише ікону, я можу уявити, жінку вже складніше. Жінок багато в цій сфері працює? Зараз так. І дуже гарні роблять речі. Власне, от я вчора говорив, у нас є, я є член спілки іконописців, ми в 2012 році створили Всеукраїнську спілку іконописців. Ну, з таких найкращих справ, яка вона, як на мене, найвагоміших, так, які є, це у Фейсбуку є група, і просто всім раджу там долучатися, вона досить велика, вже, не знаю, там вже, може, коло 2000 є учасників. І її започаткували члени спілки, але зараз долучаються всі, і там і греки, і болгари, і там з цілого світу є люди. І там у нас принцип такий, що якщо ти іконописець, там представляєш своє портфоліо, що ти робиш, а крім того, там є величезний банк інформації, тому що хто куди їздить за кордоном десь, чи в нас, якісь цікаві храми, сакральне, все, що зв'язано, ікони, мистецтво, і це все обговорюється і осідає в цьому архіві. І от коли долучитись, то побачите, що, ну, принаймні, серед моїх знайомих дуже багато і дуже талановиті, і... Мені дуже цікаво, що ці дівчата роблять. Тобто, мабуть,
тут я ще раз кажу, тут абсолютно це міф, що цим повинні займатися чоловіки. Угу. Це займаються не... як чоловіки, так і жінки. Так. У вас є учні? Ну, таких немає. У мене є партнери, з якими я працюю, тому що ви розумієте, що тут робота є дуже велика і дуже складна, тобто фізично це нереально одній людині робити. Mm-hmm. От, і зі мною є така основний партнер, це така пані Люба Чорна, реставратор зі стажем великим. І ми от так склалося, от що позитивно для художника, чому я тримаюся, мабуть, іконопису, що і велика ікона вчить працювати над дошкою кілька людей відразу. Тобто свої амбіції ти повинен десь трошечки приховати. І от ми, буває, і двоє, і троє людей змушені працювати. Розумієте? Це дуже позитивно. Тобто, ну, добрий художник – це егоїст. Зрозуміло, це егоцентр повинен бути, так? Але в даному випадку ти повинен ділитися своєю працею і своїми амбіціями. Це дуже, дуже позитивний досвід, повірте. Як можете прокоментувати таке словосполучення, як намолена ікона? Ви можете одразу помітити намолену ікону? Є таке. Взагалі, якщо брати ікону, так, починається, от ми вчора розшифровували, от люди ж там кажуть, от в мене там якась збурштина ікона, там хтось там якусь поштівку має, там стару, ще щось. Значить, поки ти щось намалював на і схоже на ікону, там, так? Це ще не ікона. Є обряд освячення, тобто, який здійснює священник. Тобто, можна робити собі, є такий вид, наприклад, сакральний живопис. От, на останній виставці Софії було багато такого було, якісь там пейзажі, пов'язані з якимось святим, десь це там діяння того святого. Тобто, хтось собі десь там вникає, художник, і витягує якийсь сюжет, йому він цікавий. І творить ну, цікавий живопис, так? Але це не ікона, наприклад, так? Тому що, ну, по-перше, цей сюжет, я його я не бачив, чи він не існує, цей сюжет. Ну, це ще не є основне. Mm-hmm. Але він однозначно, це не освячено, це не ікона. Ну, мусить бути, коли ти завершуєш роботу, несеш в храм, якщо це навіть на подарунок, навіть коли от дитину хрестити чи ще щось, треба перед тим ці всі хрестики, це все ікони, хрестики, медальйончики, ви ж йдете до священника і він освячує. Після того ви це даруєте чи берете собі. Рівно те саме з іконою. Є оцей момент освячення. І от коли я вже віддаю замовнику ікону, вони забирають, вони або чекають, коли там певна кількість набереться в іконостасі, або відразу по-різному святять все. Це вже не моє, це вже навіть не його. Це вже все. А от ми говорили про те, що Олімпій Печерський так малював ікони, і вони стали 7 ікон чудотворними. Так. От яким чином ікони можуть стати чудотворними? Так, що і ще впливає? Так, власне, що якби ви повинні зрозуміти, що ікона, крім всього, це є річ дуже функціональна. Вона має дуже чітку функцію. Uh-huh. Так? Або це хатня ікона, яка повинна там в кожній хаті бути на покутті, uh-huh. там, чи десь там в місці відповідному. Або це церковна. Uh-huh. І ікона допомагає нам молитися. Тобто все. Це її така функція. Але є ряд ікон, які стали чудотворні. Uh-huh. Це відомо. Так? І, власне, естетика цих ікон не має нічого спільного з художньою естетикою. Це зазвичай можуть бути дуже, ну, якщо з погляду художника, так, примітивні речі або незрозумілі речі, так, але вона має вищу свою функцію виконує. От оце ті намолені ікони, про які питали, оце ті ікони, які звершують чуда. Зазвичай церква відслідковує це і ведуться цілі описи за кождою іконою, скільки впродовж століть було і які звершені чуда. І не зразу вона отримує статус чудотворної. Церква досить прискіпливо до цього ставиться, рівно ж як і до канонізації нових святих. Це дуже серйозна історія, і там цим дуже довго займаються. І насправді не так це, не відразу це відбувається. От. І от є вища функція ікони – це чудотворна ікона. Є такі ікони, от, ну, про них вже тоді йде розголос, всі знають. Починають робити копії, там, фотографії, все решта. Там. У вас є улюблена робота? Тобто з ікон? З ікон. З моя? Так. Ні, ще немає. Ще немає. А для себе писали ікону? Дуже мало. От виставлятись в виставках мені дуже важко, тому що ну, от зараз
робимо це 13 в роботі зараз, 13 півтораметрових ікон. Ну, це як, за цей час можна намалювати близько 60 полотен, напевно. Тобто можна зо дві виставки зробити персональні, якщо би я займався в цей час полотном. Так. Тобто це займає дуже багато часу. Насправді для на себе немає. В мене може вдома, ну, може, за 5-6 ікон лежить за цей весь час, що вдалося там притримати для себе. Ви вивчаєте біблійні сюжети, переймаєтеся цим? Ну, це, зрозумійте, це ремесло. Ви не можете малювати, наприклад, от, кожен раз з'являються якісь нові завдання, нові сюжети. От там владика в черговий раз пропонує святого, який я вперше чую. Так? Тобто відразу починається робота. Тобто матеріал, вивчення, історія, іконографія, тому що є свої закони, як його малювати, як його подавати і все. Тобто тут не справа, чи хочу я, чи не хочу. Тут треба. Все. Як ваша родина ставиться до вашої такої роботи? Що дружина говорить? З терпінням. Дружина колись зі мною малювала разом. Потім, вона теж художня? Так, ми вчилися в художній академії разом, починали разом, ну, пізніше займається зараз співом, театром. А підтримує вас? Ну так, ми одне одного підтримуємо, бо якби розуміємо цю всю історію. Але творчі люди, творча сім'я у вас така виявляється. Ну, творча, так. А що у планах? Куди далі? Куди далі? 13 ікон півтораметрових. Ну так, зараз це 13, може і більше, там ще якісь дошки так лежать. Ікони, звичайно, але дуже така цікава річ почалася. От хочу нагадати, ми десь півроку тому, влітку, прийшла ідея створити тут іконописну школу. Ну, не те, щоб школу, розпочати. Можливо, це буде як пленер, можливо, це буде як перша студія така невеличка. Ми ще зараз втрясаємо все, чи це буде у Полтаві. Так. Ну, маю такий досвід, бо існує вже протягом 7 років, здається, україно-польський пленер, дуже потужний, за підтримки польської сторони, де працюють в основному українці, поляки, ну, і ще там і білоруси, там і грузини тепер долучились. Дуже цікавий пленер, дуже обмін досвідом відбувається, різні стилі, різні люди. І я вам скажу, що мені дуже шкода було, що це, наприклад, відбувається десь там за кордоном. 2 роки тому я проводив школу в Хорватії, зібрав хорватів, там українці були, теж їм це дуже цікаво, все, але знову ж таки, для них це ще одна цікавість, так? Це ще один там вид мистецтва. А для нас це трошечки більше. І мені було шкода, що це не відбувається в Україні. І коли пані Наталя і владика Федір відгукнулись, що таки давайте в нас, то я з радістю погодився. І от ви кажете, які плани. Плани такі, що, напевно, будемо робити, пробувати якусь школу, пробувати цей досвід передавати. І подивимось, трошки з дітками попрацюємо, напевно. Хочу познайомився зі спілкою художників, хочу залучити професійних художників, бо це не справа тільки когось щось навчити, а справа, щоб добре знаю специфіку, сам є художник. Так? Художники дуже замкнуті люди, їх треба витягувати. І от на пленерах насправді відбувається, це кожен дуже, дуже цікава особистість, і от важко витягнути з нього якусь інформацію. І от під час таких пленерів шкіл, можливо, вдасться залучити професійних полтавських художників до цього обміну, щоб це було такий пленер. Нехай здійсняться ваші плани, так, і думаю, втіляться в життя. Хочеться побажати успіху. Хай Дякую. Все обов'язково буде. Дякую. Дякуємо за те, що прийшли, завітали, за цікаву розмову, за цей Дякую. Ранковий позитив. Дякую. Спасибі вам. Вітання Дякую. Львову. Дякую. Від Полтавського краю. Так, ну а ми нагадаємо, що сьогодні до нашої студії завітав Володимир Олещук, художник-іконописець. Говорили з ним про культурно-мистецьку подію і не тільки, яка відбулася вчора, бесіди при свічках. Так, ну і лекція на тему історії української ікони, таємниця української ікони.